Вітаю вас, дорогі друзі! З вами я, Надія Янець, і програма «Така, як є». Масаж – це давній вид оздоровлення. Про цілющу силу масажу говоримо сьогодні із Оксаною Петришин, власниця студії масажу «Bodyline». Вітаю вас, Оксано. Доброго ранку. Надзвичайно радна бачити вас знову. Приємно. І як ваші справи взагалі зараз? Дуже. Саме краще. Дуже добре. Дякувати Господу. Рухаємось вперед, розвиваємось, збільшуємо свій штат, оздоровлюємо, зцілюємо людей, даруємо їм красу, здоров'я, настрій, позитив. Все і добро, що є. І не зважаючи ні на які віруси, ні на що, у вас завжди багато людей, правда? Завжди багато людей через те, що люди нам довіряють, ми людям довіряємо. В нас приходять уже ті люди, які вірять в те, що вони хочуть бути здоровими, що вони хочуть бути красивими. Тому весь коронавірус, весь вірус залишається за порогом салону, а до нас приходять на оздоровлення і на зцілення. Які види масажу роблять в салоні «Bodyline»? Взагалі, в нас дуже багато загальних комплексів і багато напрямків. 25 різновидів масажу. З них саме актуальніше – це є загальний комплекс, антицелюлітний комплекс, розслабляючий, релаксуючий комплекс, дитячий комплекс, спортивний комплекс, обличчя. Зараз ми відкрили косметологічний кабінет, де надаємо послуги косметології, також тейпування, фітобочка, сауна. Тобто в нас різноманітні напрямки – від оздоровлення, краси, зцілення, наповнення, позитиву, розслаблення. Весь спектр послуг, які можна дати людям для того, щоб вони жили, творили, літали, працювали, любили і були здоровими. Так. Які види масажу користуються найбільшою популярністю влітку? Які найбільш дієві? Ну, влітку ви розумієте, що кожна жінка хоче гарно виглядати, щоб не було ні целюлітинки, щоб була гарна фігура. Антицелюлітні масажі дуже актуальні, але зазвичай починають масажуватися ще з зими. От, і дуже багато то, що розписано комплексом. Якщо є комплексний підхід, то приходять переважно так десь при кінці зими і розтягується там на весну, і тоді вже заходимо в літо, вже готові, вже дуже красиві, без зайвої ваги, без зайвих оцих всяких, можна сказати, дефектів. То саме актуальніше в нас є антицелюлітні. Але попри то приходять спортсмени, які хочуть розслабитись, приходять приводять діток, де є, ми робимо профілактичні лікувальні масажі, де є якісь певні проблеми, певні вади, тобто остеохондрози, сколіози, це все ми виправляємо, там теж комплексно. Ну, кажу, переважно розслабитись або оздоровитись. Знаєте, мені здається, що Оксана Петришин – то такий же собі бренд в Тернополі, який знають, і ну, багато, то однозначно. І в соцмережах, всюди ви дуже активні. До вас особисто на які масажі найчастіше записуються? Лікувально-оздоровчі масажі. Я володію технікою Юмейхо, це мануальна терапія. Також дуже люблю і зараз досить активно – це ортоміопластика. Це дуже крутий вид масажу. За один сеанс масажу людина, яка приходить з сколіозом, вона просто виправляє спинку. Нічого собі. Так, це так, реально. Це реально, це реально все зробити, тому що він йде по алгоритмі, працюється на глибокотканних ділянках, міжфасційний масаж, який досить такий потужний, і перебрати можна людину по частинках, починаючи з суглобчиків, і промасажувати всю м'язову, тобто постава вирівнюється, настрій, позитив наповнюється, і людина вилітає з кабінету, як на крилах. Ну, треба спробувати однозначно. Обов'язково можна. Хотіла ще вас спитати про те, що ви однозначно постійно удосконалюєте свої вміння і навички. Чи якісь курси проходите? Як це все відбувається у вас? Зазвичай мій стаж 24 роки. Більше 12 років я готую спеціалістів. Зараз, в даний момент, от, приїжджають учні з різних, можна сказати, з різних міст. І саме найактивніше в нас іде профімасажист.
Це масажист, який володіє більше 10 техніками масажу, плюс всі спа-процедури, які зазвичай роблять у салонах. І також є в нас естет-масажист, є в нас дитячий масажист, але це три основних напрямки, які розділяють ці всі позиції. Саме найактуальніший профімасажист. Немає значення вікова категорія, немає значення, є медична освіта, немає. Тобто, попри то все, що ми ще відправляємо в медичні центри, де проходять курси медичних сестер-братів, і тим самим якраз наповнюють оце все, що можна було би скоригувати, зробити повний кейс і працювати. Тобто, тут немає значення, чи то прийшла жінка вчитись масаж, і скільки їй років, чи це прийшла мужчина. Саме основне бажання. Якщо я бачу, що людина хоче, значить все, ми працюємо. І це не залежить ні від віку, ні від чого? Ні, нічого. Це не залежить. А найстарші ваші учні? Найстарша моя учениця, це 55 років, така Вірочка, яка була в студії, вивчила всю методику масажу, поїхала в Італію і зараз працює задоволена. Вона робить нашим зарбічанам масажі, також італійцям. І подзвонить до мене постійно, якусь консультацію проводжу, тобто вона дуже задоволена. Це все відбувається через бажання, через віру, через призму любові. Ось я не можу, я так люблю за вами спостерігати. Ну, звичайно, що ми дуже швидко рухаємося. Настільки, так, ви знаєте, не один мій знайомий масажист каже про те, що з часом втомлюються руки. Особливо біль з'являється тут вище ліктів, м'язи якісь постійно напружені і так далі. Як ви це от все можете? Без перестанку робити масажі і ходити давати інтерв'ю і робити якісь, здійснювати якісь неймовірні рекорди. Як? Знаєте, саме основне, треба любити свою роботу. Ну, я не рахую, що це моя робота, це моя любима справа. Тобто, це моя місія. І коли навчаю своїх учнів, саме основне – це вірити в що ти робиш, хотіти, бажати, творити. І там є одна така фішка, я нею поділюся зазвичай, звичайно. Коли масажисти беруть нагрузку всю на руки, значить, по відношенню, от ергономіка масажиста, по відношенню стійки масажиста до клієнта, який лежить на кушетці, там є співвідношення. Ми всі привикли, знаєте, в класиці нагрузка на руки, працюємо руками, виконуємо там по методиці різні техніки, різні прийоми. Але саме основне, ніхто не зважає то, що нагрузку не треба на руки брати, треба брати на ноги. Ергономіка масажиста заключається в тому, що ти стоїш і вибудовується 3D-малюнок, тобто там йдуть вектора, і таким чином ми впливаємо на ті ділянки тіла, які потрібно промасажувати. Працюють ноги, нагрузку беруть ноги, а руками лише по техніці і по прийомах ми даємо в ті точки промасажовування і глибину масажу. Тобто ми працюємо кистями рук. А на ногах тримаємо своє тіло. Коли нам треба ділянку пропрацювати і глибину дати масажу, звичайно, 3D-малюнок ми будуємо, вектором входимо в ту ділянку, і практично хребет розслаблений, спина розслаблена, руки не напружуються, кисті рук працюють, а вся нагрузка йде на ноги. А як на ноги, розумієте, от спортсмени бігають марафони, звичайно, вони пробігли певну ділянку, потім вони відпочили. Так само масажист прийшов певні години масажу, тоді собі відпочив. Це, можна сказати, дуже класно через те, що не нагружаємо руки, нагружаємо ноги. От і через то не втомлюємось. А скільки ви годин в день працюєте? Ну, зазвичай графіки в мене потужні. З 8 години ранку до 10 вечора. Як це можливо? Я не знаю. Це дуже класно. А як ви розслабляєтесь? То там часу на розслаблення вже немає. А я й не напружуюсь. Ой, не напружуюсь. Це коли ти працюєш через призму любові, віддаєш реально от свою енергію, віддаєш своє здоров'я. Тож творець наповнює 100 крат більше. Це все діється енергетично. Ага. Кому ви довіряєте своє тіло? Своїм масажистам. Це мої учні, яких я виховала, навчила. В першу чергу це є моя донечка Марія і моя друга донечка Христина. І всі масажисти. 8 масажистів, зараз 9 фахівця підготувала, і ми працюємо. І ви всі разом в студії, так? Так, ми не всі разом. Ми працюємо так поетапно, можна сказати, там позмінно, тому що в студії навіть не можемо всі розмістити кушетки. Є попит і
Знаю, що ви планували в цьому 2020 році організувати новий рекорд, здійснити, так? 48 так. годин безперервного масажу. Найвитривалішого безперервного масажу за просьбу був зроблений Великобританією, але через зараз ту ситуацію, через ті події, нам трошки його відклали, можна сказати. Не знаю, просто ще дати не поставлені, чи це буде в кінці 20-го року, чи це буде десь на початку 21-го року. Але, знаєте, я, як сказати, не розгубилась. Я собі прийняла так, значить, 48 годин безперервного масажу поки що я не можу зробити, тому що не дають мені ще дозволу. Пішла іншим шляхом, ну, тому що мене ж не можна посадити і казати «чекай». Для мене таке не існує. Що відбувається зараз? Я собі поставила таку ціль – 48 людей, які реально потребують допомоги. Це інваліди, це люди з проблемними різними там проблемами, і хребти, і ноги, і руки. І 48 людей витягнути з того, наскільки можливо зробити і профілактику, і реабілітацію в масажній індустрії. Зараз в мене є 9 людей, яких я вже майже-майже от витягнула. Багато з них говорили, що треба міняти колінні суглоби, що треба робити операцію на стопи. Ну, дякувати творцю, знаєте, це все лишнє. Тому що реально, якщо ти віриш, якщо ти твориш, можна зробити дуже багато. То я завжди говорю, що я є маленький інструмент у Божих руках. А все чудо робить Господь. Як гарно. Так, і це все можна виправити. По мірі можливості. Ну, я впевнена, що по-іншому бути не може, і що 48 людей найближчим часом. Таки буде 48, так? Так, буде, звичайно. Їх дуже багато є. Ну, фактично, ми це нікуди, ніде не афішуємо. Ну, я кажу, хто постукає мені в двері, я відкрию. Дуже добре, клас. Пані Оксано, я знаю, що ви сьогодні будете робити маленький масажик. Так. Так, мені пощастило. Це енергетичний масаж, ага. точковий для розслаблення всього тіла. Угу. Хочу показати, що за пару хвилин можна розслабити повністю тіло. Верхні, нижні кінцівки, хребет. Навіть незважаючи на те, що там людину можна класти на кушетку чи не класти. Угу. І це є такий антистресовий, енергетичний вид масажу. Так. Буквально декілька точок. Клас. Це верхня частина, так? Так, це верхня голова. Частина. Так. Чи є протипокази? Немає. Немає. Ні, немає. Супер. То будемо приступати. Єдине те, щоб ви зараз просто не заснули. Тому що розслаблення буде конкретне. Я можу заснути будь-де, якщо чесно, але буду тримати себе в руках. Добре, давайте приступимо. Добре, приступимо. Thank you.
це були основні точки на голові. Так, основні точки на голові, які відповідають. Супер. Ну, я тобі дуже делікатно старалася робити, щоб зачіску не зіпсувати. Але буквально це 2-3 хвилини роботи. І зазвичай людина розслабляється, тому що взагалі лікувальні масажі, наприклад, коли є проблеми з сколіозом і є плоскостоп'я, починається з голови. Знаєте, мені здається, я навпаки збадьорилася. Розслабилася. Мені ніби очі відкрилися. Серйозно. Тому що в тебе в компресії в шийному відділі. Ага. Ти зажата. Я трошки зробила як то лімфодренаж, і воно зразу, знаєш, такий бодрість. А так, зазвичай ті точки відповідають за те, щоб людина розслабилася. Так. Але ну насправді голова розслабилася. Голова розслабилася, мабуть, і отут? Зразу так, знаєш, починаєш, як то каже, чути і бачити. То 100%. Так. 100%. Багато масажу не буває однозначно, так? Ні. Як часто ні. Треба відвідувати лікаря, масажиста, який подивиться, огляне, де проблеми, що, і ну, підкоригує. Зазвичай масаж, він має двосторонню дію. Тобто, коли ми масажуємо забагато, так? Людина розслабляється, вона звикає до того. А коли ми маємо якісь певні, от, певні задачі в масажі, наприклад, лікувальний аспект, так? Людина прийшла, болить там плечовий суглоб ми знімаємо біль, після того робимо тейпування і відпускаємо. Тобто і лікувальна дія, і розслабляюча, їх можна робити комплексом. Болить, треба розслабити, треба зняти біль. Тому ми чергуємо. Приміняємо різний вид масажу, комплексний підхід, і для того, щоб менше боліло. Бо зазвичай приходить і каже, мене дуже там болить, сідалочний, а що мені робити? А ви зараз будете так глибоко м'яти, буде синяк. Я кажу, так, методика така м'яка, значить, що ми робимо? Розслабляємо, беремо глибину, потім знову розслабляємо, беремо глибину, знімаємо запальний процес, і людина задоволена йде. Тобто тут підхід комплексний. Круто. Немає а є такого, люди, що от... яким не можна масажів? Ну, наприклад, є. Я знаю, що ті, в кого гіпертоніки, так? Є. Зазвичай, ну, от приходить людина, яка має високий тиск, так? А в неї є остеохондроз. Що з такими людьми робити? Лікарі переважно кажуть, вам нічого не можна, ніяких масажів. Ну що, сісти в хаті, сидіти? Ну, зарядку там якусь там, мінімальну. Зарядку там спеціально робіть, то там ідіть, плавайте. А як можна саме швидше позбутися остеохондрозу? Масаж. Яким чином ми робимо? Міряємо тиск, так? Значить, вона каже, трошки підвищений тиск. Таблеточку собі випила, лікар назначив, лягла на масажну кушетку, масаж зробили, стала з кушетки, поміряли тиск, все ідеально, все класно, все круто. Ну, просто робимо м'якшу техніку. Для кожної, ну взагалі масаж, він є індивідуально для кожної людини. Методика заключається не в тому, що, значить, от така стратегія, так поетапно робити і все. Ні, ми виходимо за рамки. Індивідуально, під кожне тіло, вид масажу. Чи потрібно, наприклад, аналізи з собою якісь приносити до вас? Ну, зазвичай ні. Має якийсь страх, хіба, скажімо? Це хіба ті люди, які мають, от, як ви кажете, страх. Але фактично, коли мені буде треба щось, то я тоді говорю, йдіть там, чи даю направлення до лікаря, до якого там спеціаліста. А зазвичай аналізів мені не потрібно. Чому? Ну, тому що я працюю енергетично, працюю фізіологічно з тілом, і фактично органів ми не зачіпаємо. Тільки м'язову. Кажуть, що вагітним не можна, наприклад, масажу. Треба! Ну, а вагітні що, не входять в ту категорію, що вони ну, люди, чи що? Ну, можна, щоб там ні, не звичайно, є періоди, коли реально не можна. Це третій триместр, коли вже народжувати, поясничного відділу чіпати не можна. Там є точки, які відповідають за скорочення матки. Це просто обминається. Але якщо ви йдете до фахівця, йдете до спеціаліста, який реально знає, що робити, знає, як робити, то просто віддатися в руки і не боятися, розслабитись. Тим більше, що в нас тоді є дуже класне крісло масажне для вагітних, так що запрошую попробувати. Дякую. Можна отримати кайф, можна розслабитись, можна промасажуватись, тому що вагітні зазвичай мають дуже набряки на нижніх кінцівках і малорухливий спосіб життя, тому що є страхи, наприклад, якщо дуже багато рухатися, то є страх, що може бути далі, не боятися.
бояться нічого взагалі брати любу нагрузку, але все поступово, поетапно. І ще знаєш, що ваша школа одна з кращих в Україні, так, масаж? Не одна з кращих, можна сказати, хоча я планую, щоб була одна з кращих. Вона попала в десятку найкращих шкіл України. Презентацію буде в вересні. Ми їдемо цілою командою в Київ, супер. Але в мене є ціль, в мене є така надія, можна сказати, що вона буде одною із кращих. По чому я так можу сказати? Тому що хочу всю масажну індустрію вивести на самий вищий рівень, який може бути, поєднати усі площини масажних індустрій і зробити, що все-таки зернятку посаджене масажної методики отої всієї в Україні. Щоб Україна була номер один. Не Китай, не Таїланд, не інші країни, а все-таки Україна. І зокрема Україна. Тернопіль. І зокрема Тернопіль, тому що в Тернополі народжуються ідеї, втілюються, здійснюються грандіозні цілі, рекорди, так що Тернопіль номер один. Супер. Дякую. Оксана Петришин, студії програми «Така, як є», власниця салону масажу «Bodyline». Побачимося. Вам обов'язково. Здійснення всіх мрій і всіх задумів. Дякую, дуже дякую. Побачимось, до зустрічі. До зустрічі.